Здравствуйте, здравствуйте, уважаемые гости. Начинаем нашу пресс-конференцию. Говорить мы сегодня будем о театральных и фольклорных фестивалях, выставках, творческих конкурсах, которые готовятся в Харькове и области. У нас в гостях директор областного организационно-методического центра культуры и искусства Людмила Амельченко, заведующая отделом современного искусства галереи мистецтва Слобожанщины Вера Лагутина и заведующая лабораторией исследования нематериального культурного наследия Галина Лукьянец. Да? Я передаю слово, да, по теме пресс-конференции нашим гостям. Людмила, вы начнете, да? Потом ваш вопрос, коллеги, если будет. Микрофончик, пожалуйста, включите. Доброго дня. Дякуємо за запрошення. Сьогодні хотілося б трошки більш детально розповісти про роботу нашого центру і про основні напрямки його діяльності. Наш обласний організаційно-методичний центр культури і мистецтва має вже давню історію. Наступного року йому виповнюється вже 80 років. Він неодноразово змінював свою назву, але цілі і завдання його залишаються завжди сталими, стабільними. Це в основному розвиток, відродження, збереження народних промислів, народного традиційного мистецтва, підтримка наших аматорських колективів області, підтримка закладів культури клубного типу обласних і популяризація робіт майстрів декоративно-житкового мистецтва області. Якщо більш детально, мені б хотілося зупинитися на основних наших напрямках діяльності. В основному це, звичайно, проведення і організація культурно-мистецьких акцій і різних заходів. Їх проводиться протягом року в області, ну, близько 100, скажімо так. Це і фестивалі, і конкурси, і виставки, культурні проекти. Не хотілося б називати всі, щоб когось не. Але в основному, основні я намагаюся зараз згадати. Нещодавно пройшов зимовий фестиваль зимового календаря «Святовид», який відбувся в січні. Найближчим часом ми плануємо весною проведення фестивалю дитячої і юнацької творчості «Крокове коло». Це відкритий фестиваль традиційної народної культури, проходить уже 16-й раз. Кожного року він збирає понад 500 дітей і молоді, учасників. Більш детально ми на ньому зупинимося. Якщо говорити ще про найближчі фестивалі і конкурси, то це буде у березні. У нас проходить теж регіональний конкурс читців «Шевченківське слово», «Вічне слово Кобзаря». Також він проходить традиційно кожного року. Всі райони області вже знають і традиційно з'їжджаються в двох номінаціях, читають нашого великого генія Шевченка в номінаціях «Дорослі», в номінаціях «Діти». Це традиційні фестивалі. Крім традиційних, у нас є ще нові, започатковані цього чи минулого року. Наприклад, на зимові свята це був фестиваль театральних форм «З Новим роком навколо світу». Він проходив вперше. І другий раз буде у нас в області проходити фестиваль у березні, фестиваль малих театральних форм «Колібрі». Він проходить другий раз. Крім великих обласних культурно-мистецьких заходів, наші спеціалісти нашого центру, звичайно, беруть участь і в організації, і підготовці всіх обласних фестивалів, конкурсів, які проходять у нас традиційно в районах. Їх дуже багато. Якщо коротко перерахувати, це Олексіївська фортеця, це і Жива вода в Дергачівському районі, і Золота осінь в Первомайському районі, культурно-мистецький захід сад Пісенської Вороди у Харківському районі в Бабаях і безліч таких різноманітних культурно-мистецьких заходів. Крім того, методисти нашого центру надають організаційно-методичну допомогу колективам закладів культури нашої області. Особливо вони беруть активну участь в підготовці організації виїздів атестаційної комісії щодо захисту чи підтвердження звань нашим колективам зразковий чи народний. А їх в області у нас більше 100. Взагалі 109 колективів, із них зразкових колективів 42 і народних 67. Організаційно-методична допомога також у нас запланована в тому напрямку, що ми постійно проводимо семінари з різних жанрів того чи іншого виду мистецтва, чи хореографії, чи вокального, чи театрального. От тільки в лютому у нас відбулися вже 2 семінари в активному співробітництві з нашими закладами культури. На базі ТЮЗу пройшов семінар з гриму для театральних колективів. І на базі університету імені Сковороди педагогічного
прийшов семінар з хореографії. Також ми плануємо у лютому проведення семінару за новою, але не менш актуальною для нас темою, з національно-патріотичного виховання. В рамках цього семінару 22 лютого ми хотіли б запросити і начальників відділів культури, і наших активістів, і присвятити його, в принципі, подіям Майдану. Ви знаєте, що зараз в нашому центрі проходить виставка проєктних конкурсних робіт пам'ятника героям Небесної Сотні. Вона закінчується 17-го, буде журі підбивати якісь підсумки, але ми її продовжимо, ще вона буде в нас знаходитися. І в рамках цього заходу ми б хотіли запросити і журналіста Леоніда Логвиненка з презентацією книги, присвяченої подіям Майдану, і активіста Володимира Чистиліна з презентації документального фільму, теж присвяченого цим подіям, і зробити акцент саме на цьому напрямку, і запросити всіх керівників закладів культури, щоб цю тему більш детально висвітлити. Що стосується нашої науково-методичної діяльності. Кожного року у нас проходить конференція науково-практична, яка називається «Традиційна культура в умовах глобалізації». Ця традиційна конференція збирає учасників, науковців, фахівців традиційно з усієї країни. Минулого року були кілька учасників із зарубіжжя, з Росії, з Молдови. В рамках цієї конференції проводяться круглі столи, семінари, спілкування. І зазвичай, за підсумками, ми випускаємо збірку матеріалів, яка потім друкується і розповсюджується по всіх бібліотеках України та міста Харкова. І ще одним із головних напрямків нашої роботи є, звичайно, виставкова діяльність і підтримка наших майстрів декоративно-житкового мистецтва. Ми намагаємося в нашому центрі виставкових залах максимально презентувати всі види, жанри декоративно-житкового мистецтва. Якщо це присвячене Великодню, то обов'язково кожного року у нас відбувається виставка писанкарства. Зараз іде в нас виставка ветенанки та графіки. Це все збірні виставки обласних авторів з усіх районів. Іноді із усієї країни беруть участь теж в цих виставкових заходах. В рамках всіх виставок ми намагаємося проводити і майстер-класи, і круглі столи, і зустрічі з авторами, щоб максимально презентувати той чи інший вид мистецтва. І також намагаємося дати і випустити якісь методичні рекомендації, які допоможуть нашим майстрам для втілення їх ідей в подальшому. Намагаємося підтримати кожен вид мистецтва такими глобальними великими проектами. Ви знаєте, в 2015 році це була вишита спільна карта Харківської області. В цьому році ми провели виставку витоки «Ляльок-мотанок». Після виставки ми оголосили конкурс робіт «Слобожанський хоровод». І за підсумками цього проекту ми отримали роботи від кожного району, де кожен район презентував своїх ляльок-мотанок, це хлопець і дівчина, в характерному для саме цього району строї, костюмі, який відображав ті чи інші характеристики кожного району. За підсумками ви випустили таку серію листівок, де кожен район з презентацією своєї роботи у нас тут є в цій збірці. Що стосується сучасного мистецтва, у нас структурний підрозділ центру – це галерея мистецтва Слобожанщини. І я, мабуть, надам зараз слово завідувачу відділу Вірі Лагутіній. Вона розповість більш детально про напрямок сучасного мистецтва. Будь ласка. Благодарю. Здравствуйте, уважаемые господа. Галерея мистецтва Слобожанщини, как отдел областного центра культуры и искусства, работает в своем обычном режиме. Мы каждые две недели меняем экспозицию. На экспозиции у нас проходят различные мероприятия, такие как творческие встречи с авторами. И мы ведем четыре цикла лекций, помимо различных мастер-шоу, мастер-классов
и других мероприятий. Отличительной чертой галереи «Мастерство слабожанщины», опять же, как отдел областного центра культуры и искусства, является работа с различными областными учреждениями, такими как Харьковское художественное училище, областной центр повышения квалификации работников культуры, различные областные школы и другие. Также мы работаем, сотрудничаем не только с профессиональными художниками, а и с любителями. И это принципиальная позиция галереи, так как очень важно профессионалам не забывать подниматься на еще более высокий уровень, а любителям видеть, к чему нужно стремиться. И мы часто организовываем совместные проекты под какую-то одну тематику, допустим, «Мы украинцы» или на другую тему, где экспонируются работы и профессионалов, и любителей. Это очень интересные проекты. Сейчас в галерее «Мастерство слабожанщины» экспонируется персональная фотовыставка Валентины Хрусловой «Прекрасное и загадочное». Это фотовыставка высокого художественного уровня, где автор показывает не только внешнюю красоту женщины, но и внутреннюю. Эта выставка продлится до 18 февраля. На этой выставке будут следующие мероприятия. Творческая встреча с автором выставки Валентиной Хрусловой состоится 17 февраля. 16 февраля состоится творческая встреча. 17 февраля у нас состоится открытие нового цикла лекций с лектором, с которым мы, в общем-то, уже давно сотрудничаем. Но в прошлом году мы закончили прошлый цикл, и в этом году у нас новый цикл называется «Анализ одной картины. Умение видеть». Это цикл по искусствоведению. Лектор, еще раз повторюсь, Олег Владимирович Коваль, харьковский искусствовед. И тема лекции, которая состоится 17 февраля, это «Минины» Диего Веласкеса. Все мероприятия у нас в 17:00, но все мероприятия вход свободный. 9 февраля в 17:00 у нас состоится лекция из цикла «Экслибрис» Михаила Красикова об искусстве. Лектор Михаил Красиков, известный харьковский поэт, культуролог, искусствовед, литературовед, этнограф, фольклорист. И тема лекции, которая будет 9 февраля, это «Харьковская ЖЗЛ» Николай Сумцов, этнограф от Бога, эталон харьковчан. И 8 февраля, я пошла снизу вверх, у нас состоится открытие тоже нового цикла, тоже с лектором, с которым мы уже давно сотрудничаем, Викентием Пухаревым. Это цикл лекций по истории искусств. Тема лекции 8 февраля — «Становление мастера» или «Жить в эпоху перемен». Называется цикл новый, который мы открываем, «Устная монография к 150-летию со дня смерти Жана Агюста Доминика Энгра». Также у нас еще два цикла лекций есть, которые будут на следующей выставке, которая откроется 23 февраля. Это будет выставка харьковской мастерицы Антонины Ивановны Ануричевой-Яремки. Это будет выставка гобелена и живописи, то есть, собственно, ее художественных работ. И на этой выставке тоже будет ряд мероприятий, естественно, творческая встреча с Антониной Ивановной. Также 1 марта у нас будет лекция Шелковой Натальи Валерьевны по религиоведению, культурологии, цикл «Символизм священных текстов» и тема «Евангелие», вторая часть. А 28 числа у нас цикл по... Ну, это не то чтобы лекция, а скорее встреча с лекцией с психологом, с Северной Лариной Владимировной. И тема, которую мы будем обсуждать 28 февраля, это искусство отношений. Опять же, все в 17:00, приходите, вход свободный. Также по субботам у нас проходят мастер-классы по живописи маслом, пастели и другим видам искусства. Запись по предварительному звонку. Работаем мы с 11 до 7 со вторника по субботу. Приходите, будем очень рады вас видеть. А я передаю слово
Давайте я трошки далі, далі продовжу про виставкову діяльність. Я б ще хотіла додати, що окрім того, що ми проводимо виставки себе, ми ще плануємо такі виїзні виставкові проекти. Зокрема, минулого року виставка «Харківський майдан. Сторінки щоденника» у нас мандрувала по області, вона була в місті Первомайській і в Лозівському районі. І цього року і минулого року ця ж виставка «Слобожанський хоровод» у нас була в Красноградському районі, в краєзнавчому музеї, а зараз вона знаходиться в Богодухівському районі. До речі, Богодухів став переможцем, перше місце зайняли і ці виставки. І ми таким чином пропагуємо наше мистецтво і в районах області. І ще в 16-му році хочу сказати, що розпочато у нас проєкт, який присвячений традиційному українському вбранню. І відбулася минулому році виставка архівних фотографій «Життя на зламі. Слобожани та їхній світ у першій половині ХХ століття». Да, і я хочу плавно передати безпосередньо ініціатору, організатору Галині Васильівні. Вона розповість більш про цю виставку і зупиниться на тому, що у нас є лабораторія збереження фольклорної спадщини і про збереження нематеріальної культурної спадщини. Десь теж розповість дуже багато. Будь ласка. Дякую. Дякую. Наша лабораторія була започаткована на початку 90-х років, тоді, коли в центрі тоді народної творчості з'явився фонд. Фонд – це те зібрання, яке наші фольклористи харківські, можна сказати, згрупувалися і ну, фактично подарували нашим харків'янам. Ці зусилля колись були дуже таких на громадських засадах. Це різні зберечі. Головна і перша наша відома професор Державної академії культури Віра Миколаївна Осача, вона колись працювала в центрі. І от за її ініціативи була створена наша лабораторія. Коли з'явився фонд і різні напрямки, що ми збирали? Збирали пісні, обряди, описи, збирали частково матеріальні якісь екземпляри. І після того з'явилося розуміння, що все це треба якось зберігати, презентувати і передавати наступним поколінням. І з тих років ми, звичайно, на сьогодні вже змінили наші форми роботи. Тому що, якщо ми зосереджувалися раніше на тому, щоб видати публікації, якісь там книжкові видання, то зараз я особисто націлена на те, щоб зробити увесь наш фонд доступним будь-кому. Це прекрасні приклади ініціатив європейських держав, коли всі оці цінні речі нематеріальної об'єкти, нематеріальної культури, елементи нематеріальної культури, вони в загальновідкритому доступі, так як це роблять там публічні бібліотеки багатьох країн, так і ми робимо все, щоб зробити, ну, по-перше, перші екземпляри фонду – це записані на касетах, на старовинних бобінах. Якщо цікаво, вони до цих пір в нас так і збираються. Ми все це вже давно цифрували і частково публікували або на нашому сайті, або на створених сторінках соцмереж, там в Фейсбуці, зокрема, є сторінка лабораторії, де я активно публікую і візуальні нотації, аудіофайли, і описи якихось таких цікавих речей. Можна сказати, що до такої електронної публікації можна і віднести наш такий цікавий проєкт, який зініціювало, знову ж таки, Міністерство культури і за колись підписаною Україною конвенцію про нематеріальну культурну спадщину, от розпочався така робота створення переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. Що це таке елемент? Елемент – це будь-що може бути. Це те, що навіть ви маєте в своєму житті і не знаєте, що це елемент нематеріальної культурної спадщини. Те, як людина живе, як вона культурно оформлює свої якісь там сімейні традиції. Ну і, звичайно, в першу чергу це давні традиції, які під загрозою знищення, їх треба про них говорити, розказувати. І от такий виник проєкт ЮНЕСКО, створений реєстр, туди можна зайти, подивитися, бо це візуально відтворено серія фільмів з описом, з фотографіями. Ми вирішили проекспериментувати і спонукати наші, наприклад, райони, попробувати попрацювати в такому дуже надскладному з усіх боків, і сторін, і технічних, і інтелектуальних завданні. Ну, я б сказала, що не всі до цього приєдналися, але це був дуже цікавий процес. Найкращі 7 фільмів ми випустили у такому диску. Вони є також і на нашому сайті. Заходьте, можна це подивитися. Що це за фільми? Для мене деякі ці елементи для самої були відкриттям. Якщо я, наприклад, сподівалася б, що про давні традиції знахарства, лікування, ну, хтось може зробити, і тут є такі цікаві фільми з Ізюмського району, то, наприклад, абсолютно оригінальний сюжет про балаклійську юшку на
три риби. Є такий в нас рецепт, коли юшку рибацьку варять з трьох сортів риби. Це, мабуть, дуже смачно, так і не довелося ще покуштувати. Але от такі елементи, які будуть працювати і на нашу туристичну перспективу, і цікаві з точки зору і не фахівця, і просто такої звичайної людини, це дуже цікаво. Ну, подивіться, які там ще фільми, заходьте, закачуйте, і вони всі в вільному доступі. Звичайно, вже сказала Людмила Григорівна, що фестивальна робота і особлива робота з молоддю, наш фестиваль «Крокове коло», я вважаю нашим наймасштабним проєктом. Це лише одне слово – фестиваль. Але він складається, і в чому оригінальність і унікальність цього проєкту, він розпочнеться в цьому році, як і завжди, наприкінці березня, у дні шкільних весняних канікул, в тому, що він охоплює буквально усі сфери народної традиційної культури. Там є і конкурс традиційних художніх ремесел в 11 номінаціях. Це діточки, які захоплюються, вивчають там якісь такі от варіанти, там чи вишивка, чи витинанка, чи розпис, чи писанку. Всі вони змагаються між собою. Це один захід фестивалю. Другий захід – таке ж творче змагання наших вокальних колективів і наших солістів-вокалістів, які співають в народній манері, готують якісь цікаві етнографічні програми. Є задання для гуртового співу, є задання для сольного співу, і от якраз під готовка таких етнографічних програм, вона поєднує в собі і ну, якісь там вже фонди власні, які є у наших дитячих і молодіжних колективів. Головна умова цього фестивалю, що всі оці завдання виконуються на основі власних матеріалів. Тобто ми таким чином вимагаємо від наших учасників, щоб вони також проводили цю пошукову роботу. І, звичайно, виступали як хранителі, як відроджувачі оцих напрямів. І ще унікальний захід цього ж нашого фестивалю, третій захід – це науково-практична конференція. Ви знаєте, що є Мала академія наук для школярів, вони пишуть там наукові роботи, перемагають, отримують якісь бонуси, коли вступають в вищі. Але ми мотивуємо їх на те, щоб темою таких пошукових робіт була саме традиційна народна культура. І акумулюємо, збираємо всі ці теми в нашій конференції. Це також дуже цікаво, дуже серйозно, це унікальне абсолютно зібрання. Я запрошую на заходи нашого фестивалю, які в нас оголошені будуть в прес-релізі на нашому сайті. Заходьте, подивіться. Ще одна з моїх, на моїй пам'яті вже заснованих форм роботи, отакі от інтерактивні, як я їх називаю, заходи, фольклорні вітальні. Це жанр і формат фольклорних концертів, яких ми також спираємося на наші фондові матеріали. Ну, зокрема, оцей цикл був започаткований як під назвою «Традиції одного села». Тобто в кожному такому концерті ми розказуємо про традиції якогось одного села. Перші три концерти протягом десь останніх 2 років з цього циклу були присвячені нашим слобожанським селам. Скоро, 21 лютого, афішу, яку я тримаю в руках, це буде концерт, присвячений Полтавському селу. Бо наші харківчани-фольклористи і я особисто їздили і по Полтавщині, і по Сумщині, збирали по нашим сусіднім регіонам. Що ми робимо на таких вітальнях? Ми співаємо, показуємо, творимо усю жанрову систему традицій культурних якогось села, але ми ще намагаємося якось їх в такому мініформаті передати нашим учасникам, чи розучуємо якусь там пісеньку з нашими глядачами, слухачами, чи запрошуємо їх до танців ігор з цього села. Ну, як я вважаю, що треба бігом-бігом вже думати про те, щоб всі наші прекрасні фонди максимально і максимальними такими широкими шляхами передати будь-яким нашим аудиторіям, і новачкам, і тих, хто взагалі про це нічого не знає, і спеціалістам, бо для цього також у нас є достатньо фахового рівня, щоб порадити і забезпечити, так мовити, наприклад, керівника колективу, ми можемо дати і нотацію, і аудіофайл, щоб вивчити, послухати цю пісню, порадити, як укомплектувати якусь таку там тему, якщо вона йому цікава. Живе наша лабораторія також за календарним принципом. Ті заходи, що називала Людмила Григорівна в своєму анонсі, ми намагаємося, щоб це йшло природним шляхом. Колядки співалися взимку, веснянки весною. Ну і я скажу, що це дуже важлива тема. Вона зараз під таким цікавим оком і зором світового суспільства.
І деякі такі поштовхи ви, може, і самі бачили, анонсували, коли от так от на тому ж засіданні ЮНЕСКО останньому включені були до переліку елементів нематеріально-культурної спадщини світової, наші козацькі пісні Дніпропетровщини. Це дуже складно, бо наш регіон все ж таки, по-перше, переселенський, і він зазнав таких сильних змін в часи індустріалізації, він був дуже травмований періодом Голодомору. Наша народна культура, вона більше постраждала, ніж, наприклад, та ж, така ж у сусідній Полтавській області. Тому наші зусилля, ну, вони повинні бути в десятеро сильнішими і більшими. І я скажу, що наша лабораторія, хоча й була започаткована давно, але продовжує залишатися, ну, такою унікальною структурою, бо в центрах обласних от по всій Україні практично нема більше от таких от інституцій, які займаються фольклором, окрім тих, що при спеціалізованих вишах, там при консерваторіях, академіях культури. Дякую. Я б хотіла додати, дійсно, в переліку списку ЮНЕСКО від України внесений тільки один елемент був. Петриківський розпис, да, ви знаєте. Зараз внесли ще дніпропетровські козацькі пісні, і тому ми намагаємося пропагувати наші звичаї, в тому числі і на рубриці нашого сайту «Народний календар», де відображені всі традиції, обряди, які проводяться в тому чи іншому періоді року. Що б я хотіла ще сказати, додати, що ввиду того, що в країні є певні суб'єктивні причини і політичні, і економічні. Дійсно, кілька фестивалів у нас не проводяться. Це такі знані, як Міжнародний фестиваль «Покуть». Останнім часом не проводиться. Теж Печенівське поле, ви знаєте, місце масового скупчення людей. Ми не можемо там зараз проводити цей фестиваль. І тому, як то кажуть, десь буде, десь прибуде. Ми намагаємося акцентувати свою увагу на соціально-культурних проєктах, які зараз необхідні. Ви знаєте, що країна може забезпечити зараз і сім'ї переселенців, і сім'ї воїнів АТО якимись певними там житловими чи фінансовими підтримками. Але не менш важливим ми вважаємо соціально-культурну адаптацію цих верств населення. Тому останніми роками наш центр зосереджений на проведенні соціально-культурних проєктів. Ви знаєте, що в минулому році у нас у лютому Харківщина перетворилася на таку генеалогічну столицю. Відбувся історико-культурний проєкт «Родовід». Він включав у себе і виставку, і конкурс дитячих робіт, і генеалогічну виставку «Дерево роду». Також у нас відбувся соціокультурний проєкт «Сонячні діти» для дітей, фотороботи про дітей з вадами синдромом Дауна. Відбувся соціокультурний проєкт для дітей з вадами зору «Мистецтво на дотик». Це теж роботи були майстра, такі об'ємні дерев'яні, коли діти могли візуально поспілкуватися з цими роботами, побачити їх. Відбувся дослідницький проєкт «Харків. Трильяж. Люди. Культура. Одяг» спільно із нашою муніципальною галереєю, з історичним музеєм. Звичайно, підтримку і воїнів АТО, і біженців-переселенців. Ми провели кілька благодійних аукціонів, і це творчі вечори у нас були, і виступи творчих колективів перед цією категорією населення. У нас відбулися благодійні акції «Підтримай героя, зроби йому оберіг», коли ми виготовляли разом з дітьми янголів-охоронців, які були потім передані воїнам. Надали ми також допомогу і Луганському обласному центру народної творчості, який тимчасово переміщений в місто Сєвєродонецьк. Ми підтримали його дисками, літературою, символікою нашою. Ми дякуємо всім закладам культури області, які відгукнулися на цю акцію і всі взяли участь і підтримали нас в цьому. Ну, от в основному такі заходи. Спасибо. Коллеги, если есть у вас вопросы, уточнения, пожалуйста, Радин. Угу.
Що стосується фестивалю «Крокове коло», ми вже сказали, що кожного року він збирає близько 500 учасників, от 16 раз проходить, це вже близько 7 тисяч дітей охоплено, правильно у нас? Цього року теж ми очікуємо, ми надіслали листи і на освіту, і на райони, щоб максимально проінформувати всіх. В рамках цього фестивалю проходить, як Галина Васильовна сказала, і конкурс майстрів дітей з різних видів ремесел. Раніше наші всі кабінети центру перетворювалися на такі міні-майстерні. В приймальні директора було плетіння соломки, десь там вишивки, десь там писанкарство. Минулого року ми співробітничали з палацом дитячо-юнацької творчості, який на Симській знаходиться тут поруч. Нам надали зал. В цьому році ми дуже вдячні Академії дизайну, яка відгукнулася, дає нам приміщення іменно для цих виставкових робіт. А вже переможці будуть вже брати участь в гала-концерті, який відбудеться в травні у парку Горького. Там будуть і переможці сольного співу фольклорного, і гуртового співу фольклорного. Там буде такий масштабний гала-концерт. Тобто ми очікуємо традиційно велику кількість учасників. Що стосується, які ще представлені у нас види. Ну, звичайно, Харківщина дуже багатий регіон на майстрів, на виконавців, на колективи. І це показує те, що ми в 2016 році спільно з управлінням культури і туризму провели такий масштабний огляд конкурсу «Лобожанські перезвони». Взагалі у нас в базі обласній налічується близько 1500 майстрів декоративного житкового мистецтва. Але ж ви розумієте, ця цифра така теоретична, тому що майстрів у нас, звичайно, набагато більше. В кожному районі ми побачили надзвичайно яскраві різноманітні виставки, красиві творчі такі концерти, концертні програми. І ми намагаємося популяризувати всі напрямки. Кожного року традиційно у нас відбувається виставка петриківського розпису, виставка писанкарства, звичайно, до Великодня, витонанки, куклемотанки, вишивка, ну, буквально всі роботи з дерева, з природного матеріалу ми теж плануємо найближчим часом виставку зробити. Харківщина в основному, але зараз виставка у нас графіки і витинанки, вона все українська. Там майстри є з Сумської, з Полтавської, з Київської області. Ну, зокрема, на «Крокове коло» ми запрошуємо поки що Харківську область. Колись цей фестиваль був більш ширшого формату, регіональним він був. Але все ж таки, знаєте, ну, загроза, в першу чергу, ми дбаємо про своє і намагаємося підтримати своє. І якби там не було мало грошей, усі ці важкі роки, за виключенням лише в 2014 році ми побоялися на весні проводити цей захід, а всі інші роки, незважаючи на всі наші фінансові проблеми, ми всякими різними зусиллями ми це збирали дітей. Тому це Харківщина, в першу чергу. І ми дбаємо навіть тоді, коли, от, ну, наприклад, до нас приїжджає там двоє дітей з номінації ткацтво, четверо там хлопчиків з номінації різблярство. Але все одно це дуже цінно, і усіма силами треба мотивувати, навіть якщо це одна дитина, все одно вона цінна, тому що, ну, така от ситуація зараз з традицією. Пожалуйста, вечірній Харківна. От якщо дивитися на нас фестиваль, ми ж не можемо взяти всі номінації, ми все одно це перелік номінацій, які ми визначаємо як організатори. Але я скажу, от дивишся так, розпис, дуже полюбляють бисер і роботу з бисером, і лялька-мотанка зараз вийшла на перший план, це модно, цю номінацію ми нещодавно включили, ми не вважаємо її дуже традиційною, все ж таки на неї дуже впливає, ну, сучасність, але така номінація, яка, через яку можна навчити дитину і працювати з елементами костюму, якісь такі там, ну, загальні естетичні такі навики дати, так що це наші такі найпопулярніші номінації. Дуже мало вишивальщиць, ми дуже про це жалкуємо, треба це піднімати в першу чергу, ну, і те, що я сказала, що там різбляри, там таке ткацтво, це слабо дуже представлено. Я ще хотіла додати, в рамках проведення виставки по куклі мотинки і в рамках проєкту «Слобожанський хоровод» ми б хотіли зробити зараз такий проєкт, така назва його
лялька-мотанка і арт-терапія, попередня назва. Ми хочемо зробити серію майстер-класів, в першу чергу для дітей незахищених верств населення, для дітей переселенців, підключити максимально. Тому що ми вважаємо, що робота з природним матеріалом, коли дитина чи людина вкладає туди душу, своє мистецтво, свої побажання, вона дуже позитивна, енергетична і дуже добре впливає на соціокультурну адаптацію цих дітей. Тобто такий проєкт ми будемо постійно проводити. І постійно у нас проводяться і курси, і майстер-класи з усіх видів, в тому числі ми акцентуємо на якихось там особливих. Я думаю, от ближайші півгоди ми будемо не займатися з березня по літо. Я думаю, півроку ми зосередимося на ньому обов'язково. Ми вже розробили концепцію, знайшли підтримку, поговорили з майстрами. У нас вийшло зараз на телебаченні ще один фільм про кукломотанку, такий дуже позитивний, творчий. Я думаю, він теж буде як стимул до того, щоб якомога більше людей залучилися до цього виду мистецтва. І ще б хотіла сказати, що стосується виставкової діяльності, у нас за ініціативи управління культури і туризму цей рік оголошений роком театру, і ми долучилися до цієї акції, і в нас був традиційний конкурс «П'ята стіна», ми його трошки адаптували під театральний жанр. Віра зараз розкаже більш детально. Да, наша традиционная фотовыставка «Пятая стена», выставка театральной фотографии. Этот проект у нас экспонировался несколько раз. Мы его делали, старались сделать раз в два года. Он был международным. В общем-то, в этом году мы тоже надеемся на то, что он будет международным, но в качестве изменения формата в этом году у нас два этапа, и основная концепция проведения этой выставки в том, что во втором этапе авторы, победившие в первом этапе 10 фотохудожников, ну или фотографов, при поддержке Управления культуры будут иметь возможность прийти в каждый театр Харькова, Харьковской области, и сделать работы для победы во втором этапе. То есть работы будут сделаны только в наших харьковских театрах во втором этапе. Первый этап мы приглашаем всех авторов, художников присылать нам работы театральные нам на почту bulgallery@gmail.com. Первый этап у нас будет длиться с 15 февраля по 15 марта. После работы жюри отбор 10 лучших художников, которые будут понимать, что второй этап — это необходимость присутствия в Харькове. Второй этап будет длиться с 1 апреля по 31 мая, то есть работа театров. Летом театры закрываются, авторы обрабатывают работы, присылают нам, работает жюри. И 23 августа, ко дню города Харькова, мы открываем выставку по итогам конкурса «Пятая стена» в рамках проекта «Театры Харьковщины. Наша слава». Буквально до конца недели мы хотим дать уже анонс этого положения, этого конкурса. Так что также всех фотографов, которых интересует театральная фотография, приглашаем к участию в этих конкурсах. Также в рамках этого проекта «Театры Харьковщины. Наша слава» мы возобновляем наш проект «Открытое интервью», которое какое-то время мы вели в галереи, но теперь мы концентрируемся на театрах, опять же, Харьковщины. То есть мы будем выбирать по очереди, сотрудничать с каждым из театров, вначале разговаривать с директором, с другими представителями этого театра, приглашать актеров, конечно же, художников, и которые связаны непосредственно с этими театрами. Будем сотрудничать с ОТБ на этом поприще, но проводить непосредственно в галерее эти открытые интервью. Мы этот опыт уже пробовали. У нас были такие открытые интервью с Сергеем Жаданом, с Миславским, Гулевским, директором Харьковского зоопарка и другими известными людьми. Так что такие вот у нас планы. Передаю слово Людмиле Григорьевне. Уважаемые коллеги.
Если мастер-класс проходит в рамках выставки, вот, например, мы только закрыли, ну, перед выставкой Валентины Хрусловой, у нас была выставка будянского фарфора, выставка Будянской школы народного искусства. На этой выставке мастер-классы, мастер-шоу проходили бесплатно, естественно, в рамках экспозиции. Те мастер-классы, которые у нас проходят по субботам, то есть непосредственно с мастером, это мастер-классы платные, но они, опять же, очень демократичные. Они включают оплату материалов и оплату мастеру, который проводит этот мастер-класс. В зависимости от мастер-класса. Если это пастель, то это около 50 гривен. Если это масло, это около 500 гривен. То есть это стоимость материалов. Но это звоните в галерею, уточняйте, записывайтесь. Анонсы на сайте всегда есть, да. Можно созвониться по телефону, узнать всю информацию. Обязательно, да. З народного декоративного житкового мистецтва обов'язково майстер-класи з усіх напрямків. Під час роботи виставки списанки, скажімо, це безкоштовно, звичайно, якщо це робота виставки. У нас завжди знаходяться майстри. Ми в цьому плані співробітничаємо з нашим міським гурток писанкарства. І вони обов'язково знаходяться в центрі і навчають всіх бажаючих цьому виду мистецтва. Крашенки, писанки, крапанки, звичайно, все це ми робимо. Вопросов больше нет. Спасибо большое нашим гостям. Спасибо, коллеги, за работу. Спасибо, до новых встреч.